До салону тролейбусів, які курсують Житомиром, кондуктори пропускають пасажирів лише з захисними медичними масками, каже кондукторка Валентина Опанасюк. Контролюємо і дотримуються, але не всі. Приходиться робити зауваження і просити одягнути маску. Вона в них є, але в кармані або на бороді. Тобто люди заходять і одягають вже безпосередньо? Ну, деякі так, безпосередньо в салоні, ну, хто вже заходить, ну, не всі дотримуються. То стараюся придержуватися, бо в мене вдома ще внук є. Хвилююсь не лише за себе, а за свою родину. На єдиному трамвайному маршруті міста пасажири також дотримуються маскового режиму, каже житомирянка пані Валентина. Ну, є і без маски. Ну, дівчата стараються не пропускати без масок і не більше 10 чоловік. Молодці, обов'язково, тим більше, що зараз карантин ужесточили. І руки миті, і маски носити, і розстояння додержуватися, все-все. В основному всі дотримуються, деякі, да, є такі, є ж категорія упрямих людей, що не хоче одягати, але кондуктори заставляють, ну, нагадують їм про те, що треба одіти. Також ми перевірили, чи їздять у масках пасажири маршруток. Ну, в масках, ну, дивіться, ж їдуть люди у масках, дотримуються, значить, дистанції. Немає, що це така хвороба опасна. Ваша думка, необхідно? Ну, я думаю, що да, обов'язково, якщо є такі постанови, давним-давно вже їдемо в масках постійно. За словами керівника міського управління транспорту та зв'язку Костянтина Підпокровного, контроль за дотриманням маскового режиму посилили. Було посилено роботу оперативних робочих груп щодо контролю. Поліція почала більш активно працювати саме на контролі, що, ну, перш за все, дає нам результат, да, що ми бачимо останні дні. От масочний режим посилений, да, тобто контроль, точніше, за виконанням масочного режиму. Да, і по кількості пасажирів в салоні одночасно також ситуація виправляється. От, тому якраз заходи спільні з поліцією, от, національна, яка так активно допомагає в цьому питанні, нам дає надію, що посилення контролю дасть позитивний результат щодо виконання обмежувальних заходів. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.